Назар, і я хотів зробити мнення по мультфільму «Голомка 2». Недавно подивився в кіно, подумав, чому б не поділитися мультфільми, впечатленнями о фільмі. Вначале, може, скажу про самий перший фільм. Мені все время дуже понравилося. Там була доволі стандартна мисль про те, що грусть, як емоція, теж важна. Це мені показалось доволі необичним, доволі сложним для дітського мультфільму, тому що мені зовсім кажеться, що прадідь казала, що вона правильна, що тільки вона їй нужна. Доволі якби сложна мораль. Сам перше, у мультфільмі доволі сложна, навіть навіть немає ідея, основна, таке, що основна ідея, яка в кінці доволі сложна. І мені понравилось, звісно, також, що графіка, як мультфільм показав і персонаж. Я хотів глянути в той час. Та час мені теж понравилось. Може, чуть менше, мені теж дуже понравилось. Вона дуже швидко прийшла. Кіно я не замітила, йде десь почти 2 години. Не пішов дуже швидко. Фільм доволі веселий. Мені понравилось тут стан. Мені понравилось цей новий персонаж, постійно, що відбувається, і не скучно. Мораль тут в чомусь похожа в фіналі, в смысле, що в першій часті мораль була, що це теж важна, то тут как бы, що воспоминання, вони всі важні, всі повинні формувати єдину лічність, не тільки позитивну. Тобто тут, якщо радість в першому фільмі, вона грусті надавала, функційного часу теж з нею ралі, то тут вона нативні емоції, вона їх якби подавляє і геть. Остаті всі сформулювали, що ралі я хороший чоловік, так ралі хороший чоловік. І іменно це ми вважаємо якби правильним фільмі. Але в кінці фільму там така мораль, що всі емоції важні. Це доволі інтересна мораль, і я знаю, якусь там міру согласен, єдине в реальності, просто не зовсім можливо, в смислі, що в реальності не емоції подавляють якісь негативні воспоминання, скоріше ми самі забуваємо і негативні, і позитивні воспоминання, негативні, може, защитний організм, якщо сильно негативні. Ну, взагалі, ми, кажуть, самі просто можемо заповнити все кількість впечатлень, що там відбувається, щоб сформувати повністю нашу картинку. Наша картинка наших я, вона все зі яких-то фрагментарних частей, і не все повно, все в якійсь мірі конструктивістка, тому що достатньо колективних можностей, щоб просто заповнити все, бо все, мені кажуть, слишком много. Ну, це злів реальності. Але сама ідея, що тут все і нативне теж, мені подобається. Но в реальності думаю, що це неможливо, тому що тут абсолютно все. Це, кажеться, мощності не вистачає, так вспоминання, реакції, чи мова. Ну, все ж можна вчити питатись більше. Сам конфлікт, до речі, поначалу кажеться, що він буде між цим новим персонажем, екзайті, тривогою і радістю. Тільки в кінці було те, що я вам змалював, а вначалі кажеться, як будто от між тривогою і радістю. Так як тривога – це нові емоції, тепер це нові емоції, де щодо нових емоцій. Коли я дивився в тому ж 2015-2014 ролики по 15-му, коли виходили ролики по головоломці, там казали, що може якось подовження додають нові емоції, так і вийшло. Думаю, що певно ні, так як ті обложки, так як цікаво, хто тут був з обложки, вже не пам'ятаю. Може, не важна. Які вважали, що не додають, так як нам показали родителів дорослих, і що в них якась емоція стала головною з тих п'яти, але нових нема. Тут іменно, що більше-більше старшим появляються більш сложні емоції, то додали там за стін щось комітрує в дітей. Зависть і більше позовні не помню. І тут іменно, що це зробило, що непогано. Вони якби йдуть по ідеї робити те ж саме, всі квиліно більше. Якщо тоді тільки грусть, то тут і нові емоції, яких теж радість кінці не одоліла. Я не вначалі сказати, що будуть спойлери цього фільму. Я думаю, і так всі глянули, хто хотів глянути, він вже якісь своїми ідеями, що він дуже хороші збори має, контакт. Думаю, і так всі глянули, там, да, спойлери. Надучи так показували секунду, як в голові мам ралі, тому там, тому многі, власне, мать ралі кинулися і
Тому злочинки думали, що там ті ж 5, то просто з них не радість, а якісь інші лавні, що не буде. Ну я добавив чекнох емоцій, воно йде по ідеї сіквелу, що має бути все те ж саме, але більше. Тут теж путешествия, так як екзайт, ну, почав тут конфлікт зі екзайті з тривогом, і почало він виглядає так, що екзайті питається все контролювати місто радості, і питається устати план будущого, де Райлі питається друзям, через план екзайті, Райлі питається к друзям не к їм головним, а к... Так, ну, може? А к новим, які покійні команді. Но вже це й треба менше общатися, не зіграти в команду, як вона обіцяла зі своїми двома подругами. І вона не може, так як раді зробила зі позитивних емоцій, от там ззаді них пацієнта, бачите, таке біле світиться. Це якби лічилась Райлі, яка сформулюється з її воспоминання. Так вона спожити, що вона хоче хороший чоловік, то вона не може друзів піти к іншим, хоч екзайті, тривога, не на екзайті. І тривога то викидує, так як радість викидувала десь безсознательно, якось далеко на тим розпинання, так екзайті так викинула посвідчення реалії про хорошого чоловіка, щоб вона слідувала і плану, і була з болі активи, це як будуще Ралі її більш старшій школі. Якщо в оригінальному мультфільмі в першому там було, крім конфлікту зі печалі, був ще конфлікт зі родителями, що Ралі вже мала стеси з приїзда, то тут місто дітлі, тут місто грусті, інші емоції і от представлення Ралі о лічності, що всі вспоминання важні, а у міста дітлі тут друзі, що вона з тими друзями старим всі зберігає зв'язь, а під час цього фільму могла їх тіряти за нових, питається екзайті поміняти. Екзайті взагалі нагружає проблемами, що вона не може навіть спати, так як екзайті на грині постійно, що вона може не стати номер один в команді, що може не виграти, нативній сценарії рісує. Навіть, чи була в компоменті, там і персонажі, які рісують, реально попиталась більш позитивно, як віддихнула, за ким питала сама квест, знайти в підсознанні ралі, ото представління, яке я далеко екзайті впало в підсознання. Пыталась найти то представление было по весь мультфильм. Это начало відмотаем. Не знаю, вот это. На самом працево мультфильм. Вони знайшли були то основне. І раді змогла в кінці, я не докажу сюжет, що змогла в кінці поставити то представлення, за це время екзайті создала інше представлення, що місто я хороший чоловік, вона зробила я достатньо хороше, бля, негативне представлення. І взагалі довела Ралі до суді панічної атаки, тобто вона питалася, так як узнала, що не візьме її в команду, щоб яка тренер місних, який вона дуже хотіла знову питати, і така вона через те, що в кінці вона збила незамітно одну, з яких грала, і через це дуже зумувалася. Там чотироді панічні атаки, і не було доступу до пульта. І от там воно в фіналі, в фінальному акті, радість, якби, навіть хто не говорить, просто сама якби, розуміє, що вона збила з емоціями, мені розпоминаннями, що вона їх в якісь нативні вбрасувала, зовсім правильно. І забирає оце хороший чек, і воно формирує із дитини, з позитивними, якби третю часть, яка денна, де я достатньо, що я хороше, якби що середнє. І оце середнє, яка ось тим, що нужна, там всі емоції, чи тривогу, це середнє представлення о собі, якби держуть, і вона якби успокаюється, оця штука, яка на кандувала в пульті, що похоже, мені кажеться, на панічну атаку, на паніку керували екзайті, і ми похоже.
Вона ходить до ралі, вона говорить з цим подругами, як там з родителями старими, що там достатньо, що пан подалася, ну, може, вони її простять. І от закінчиться так положительно. Ще зі, крім основного меседжа, що навіть ще меседж, що всі емоції важливі, так як він ці тривоги ще нікуди не вбрасує, питається знайти к ній підходи, типу, ти там волнуєшся за щось, ну тобі кисло, волнуйся, волнуйся не за конкретно це, так це буде далеко будущому. Ще є, що от та ж мисль, що тривога, вона не обов'язково тривожитись, мені кажеться, крім того, що всіх воспоминань. Вона, мені кажеться, більш сложна це про воспоминання, що всі воспоминання важні, які формують твою лічність, це більш сложна. Така більш другорядна, це про тривогу, це про реальні, ці годині подуєш нічого. Та ж, якщо вона не попаде в кіно-план, що вона мала всю час, є весь фільм є у второї, можна попасти і схоняє музей. То я, мені кажуть, те, що обов'язково все сильно лануватися, бо це поскужало радості. Мені подобалося, як я сказав, тут є інтересні теж мислі. Воно в многом йде, що то, що в передній часті тільки масштабні. Тут є, якщо передній конфлікт був, не конфлікт, не допомогло. Ну, якщо передній був між печалю і радістю, тут от між екзайті, плюс ще інші емоції, крім інших емоцій, ще понімання із воспоминаннями, то як би теж, ну, масштабні. Тож, і воно йде по форми, де все теж тільки масштабні. Мені подобався мультфільм, де, не пам'ятаю точно, ну, більше десь години, коли, може, менше 2 годин, десь годину, може 40, і він пішов доволі швидко. Шутки, не те, що фільм дуже смішний, але він доволі веселий, типу, пане шуток, тут хороший візуал, книга, як робить Pixar, в нього все доволі хороший візуал, є нові персонажі, і мультфільм, як будто не заскучати. І в ньому є сложні ідеї, може ставки не так високі, як в першому дралі, з дітлями не змогло більш серйозно, що не пішла з дому, могло більш серйозно сказатися, чи об'єра друзей, але це теж, мені кажеться, доволі важно. Ідеї тут теж інтересні. Мені все ж перша частина вона трошки більше подобається, принаймні по воспоминаннях. Я давно не посмотрел, думаю, перша часть вже, думаю, буде трохи лучше, але та часть теж дуже хороша, вона не дає заскучати, всі 2 години пішли доволі швидко, мені була весело. Була весела весь фільм, і не було скучно. Тож графіка, коли непоганий, як мені, посил. Це ж перша частина, типу, тому що грусть, мені кажеться, більш тесний посил, так як, мені кажеться, многі взрослих. Він, як би, Мельницького, то многі взрослі почитають, що радість, позитивні емоції, це доволі сложно. Ось дійсно ли негативна емоція, як печаль. Мені важна, мені перша часть більш інтересний концепт, хоча концепт, ідея про те, що нативні теж важливі для формування, я теж інтересна, теж дуже сложно. Якщо фільм я подобався, то теж є якісь інтересні ідеї, по-першому, і мені подобався. Ну, немножко на цьому собі п'яло, але взагалі доволі хороший контакт. Скільки я б вони знімав 12 хвилин. Окей. Мені кажеться, непогано зняв цей ролик, я не говорив. Я його кілька разів знімав, бо мені навіть, що в мене були запинки, та я призняв. Мені кажеться, мені вийшло більш мені швидко сказати, основно всі мислі, які я хотів. Я не планував робити це через телефон, як я зараз, ну, чи з комп'ютер. Ну, там, чому-то в мене щось з мікрофоном, може, де враз летіло, чи що. У мене був через телефон, надіюсь, відео вийшло більш мені окей, увагу, мікрофон. Мультфільм, як я сказав, понравився, я би дав йому десь 8 з 10, якщо він навіть дав би десь 9-10, цьому дати 8, думаю, не, воно крепче середнього, тому не 7, десь 8 з плюсом, бля. Дядька, я, от, ладно, з цими, мені кажуть, я впевнений. Відчуттям, в принципі, поділився, може, до чого зроблю ще ролик?
не знаю, про саму поїздку, яку зробив 19-му добу. Джокер, по Джокер тоді зробив, поїздку зробив, небагато зробив. До сказу постарався не тихо, може так же зробити зараз, ну не знаю, чи зробити, ладно. Всім пока, це було моє мнення по мультфільму «Головоломка 2», всім пока.